Смерть на Слобожанському проспекті власною персоною попереджала мешканців міста про небезпечний пішохідний перехід. У неділю по обіді активісти Дніпра провели акцію, яка закликала людей дбати про власне життя та не бігти на червоний сигнал світлофора. Робота не на повну. З самого ранку до вечора неділі, 22 травня, підйомник надземного переходу на Слобожанському знову простоював. У пішоходів був вибір – підійматися сходами або ж очікувати 7 хвилин. Саме із таким інтервалом працює світлофор. Далеко не всі мають терпець і погоджуються чекати. Тому з'явився ще один варіант – перетинати проїжджу частину, перебігаючи на червоне світло, і ризикувати життям. У зв'язку з цим активісти забили на сполох. До 5 часов, щоб тут стояли патрульні, я не знаю. Тобто, потрібно кричати, або пусть сюди приїжджає сам товариш Свиренко с представителями горсовета и ну как-то отрегулируют эту ситуацию. Ну, это чревато просто того, что мы снова сегодня кого-то увидим, увезенного на скорую. Після розмови з патрульними активісти вирішили влаштувати акцію. На переході власною персоною з'явилася смерть. Мета такого заходу – привернути увагу місцевої влади до скорішого вирішення питання із врегулюванням роботи переходів через проспект, а також нагадати людям про цінність їхнього життя. Кожному, хто пробіжав на красне, ми будемо останавливати і вручати йому чорну ленточку, як пам'ятка того, що наступний раз він зможе цю дорогу не добіжати. Давай, пошли. Все нормально, красный. Можно успеть пробежать. Жизни их много. Она не одна, их много. Я заберу в лучший мир, в лучший. Не береги свою жизнь. А я не бережу. Не бегали на красный, хорошо? В следующий раз. Мы не будем бегать. Пожалуйста, ребята, не бегайте. А вы видели, что там закрыты? Да, но там же лестница. Да, но если когда вы будете в моем возрасте, вы поймете, что очень болят колени по лестнице. Хорошо, почему вы не достались в красный свет? Вот потому что долго очень. Держу девчонок, все нормально. Поэтому нам наступили дорогу, машины остановились. Не бегайте на красный. Мы не бегаем на красный, а машины остановились. Я не могу, не на ступеньках. Вот и мы здесь зачем? Потому что нужно либо светофор менять, либо убирать. А ленточка пригодится. Вы этим идиотам, хозяевам города, скажите. Мы тем самым и хотим об этом им сказать. Надія Басіч, Андрій Райський. Новини 9 каналу.